Кожен військовослужбовець, кінолог, має свого вірного товариша, це службову собаку. Зранку він прибуває, так само її вигулює, вичісує, годує, доглядає, проводить догляд, прибирає біля неї. І вільний від служби час він обов'язково займається собакою. Це проводить тренування, дресирування, повторення. Дресирування в себе включає два елементи: загальний курс дресирування і спеціальний курс дресирування. Ну, загальний курс дресирування для того, щоб собака, це навіть у слухняності, сидіти, лежати поряд до мене, щоб собака прив'язати до кінолога і щоб можна було її навчати далі, вже переходити до більш складних команд, таких як вже спеціальний курс. Також загальний курс в себе включає подавання снігу пиріжка. Для чого це потрібно собаці? Бо вона в бойових умовах, як то кажуть, службова собака буде затримувати злочинця, буде виконувати будь-яку задачу. Наші кінологи, так як повсякденні завдання заключаються, це служба з конвоювання і служба з охорони громадського порядку. Так і додавалися вже більш серйозніші задачі, це виконання служби на блокпостах. На блокпості собака шукає зброю, вибухівку і все, що зв'язано з війною. Після служби кінолог її так само годує, там розчісує і відправляє відпочивати.